Вінницький музичний рок-гурт «Контрабас» долучається до волонтерства. Юні музиканти активно готуються до благодійних концертів в Європі, де відбудеться збір коштів на допомогу Збройним силам України. Як тривають репетиції – дивіться у нашому сюжеті. Рок-гурт «Контрабас» активно готується до свого першого туру, який скоро розпочнеться у Європі. Ми вже підготовлені, ми готуємося дуже до цього добре, бо ми проводимо репетиції майже кожен день, по 2 години. Працюємо, треба надолужити те, що ми пропустили багато часу, і те, чим ми багато часу не займалися. Тур буде Європою. І ми будемо грати на кожному концерті, в кожному місці, в який ми будемо їздити, по 10 пісень. Європейський тур – не лише серйозне випробування для юних музикантів, але й можливість зібрати кошти, які підуть на допомогу Збройним силам. Це планується, що це буде благодійна акція, тобто діти будуть грати. Якщо там в когось бажання буде, тобто вони можуть там... просто вносити якісь там, я не знаю, там, чи пожертви, чи благодійні внески. Тобто таким чином. І звичайно, це потім всі кошти вони будуть перераховані там уже на спеціальні рахунки нашого ЗСУ. Досвід виступати на великій сцені діти отримали ще на проєкті «Україна має талант». А нині воєнні події в Україні штовхають юних музикантів до волонтерської діяльності. Діти вчаться грати та співати ще краще, щоб зібрати кошти та допомогти нашим військовим наблизити перемогу. Діяльність кожного з нас дуже важлива, і вона наближує нас до перемоги. Навіть ті тисячі, які ми скинемо на армію, вони можуть наблизити нас до перемоги і рятувати нам життя. Втім, мету своїх концертів виконавці вбачають і у підтримці тих, хто вимушений був покинути свій дім через війну і зараз знаходиться за межами України. Щоб ми могли з ними поговорити, і щоб вони... не забували, так як в Україні проводяться концерти. Тобто це такий самий концерт буде, який ми проводимо в Україні. Хвилююся. Звісно ж, є мета, щоб всім сподобалося, щоб всі були в захваті від гри. Діти – наше майбутнє. І з такими працьовитими і талановитими юними виконавцями наше майбутнє світле. Канал Вінниччина. Все буде Україна.